Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu. Dzisiejsza uroczystość jest przyświęcona, jest to uroczystość kulinarna, której głównym bohaterem jest pieruch. Została ona wznowiona, reaktywowana na prośbę mieszkańców, którzy bardzo lubią pierogi. Pierwsza część była właśnie, odbywała się tutaj w Domu Kultury przy współpracy dzieci oraz rodziców. Dzieci uczyły się lepić pierogi. Tutaj mieszkańcy mają dzisiaj okazję skosztować tych przepysznych pierogów, które zostały wykonane przez dzieci. Była to część taka, powiedzmy, dla ciała, tak, do pokosztowania tych przepysznych wyrobów. Teraz będzie druga część, która będzie częścią artystyczną. Będzie to koncert. Drodzy drodzy, było dla ciała, teraz dla ducha. Ja myślę, że najkraszczym naszym takim powodzeniem by było po pierogach poleżać, prawda? Ale ja думаю, що крісло маєте на тілі вигідне, що можна добре посидіти і побачити, поглядати. Ось свято українського вареника вернуло на сцену до Вежева. Це, як і вам, бо ви допоминалися про вареники, ось і є. Я думаю, що всі спочували дуже смачно вам це діло. А в тій хвилині приступаємо до концерту, який перезначений тільки ключно для духа. Я думаю, що буде багато вражень. Маємо знакомитих гостей, яких представимо, вже. Але... Ще на сцену запрошую організатора дійшої урочистості, пана Володимира Ленека. Очевидно, без нього не можна ще відбутися. Просимо Володимира Ленека на сцену. Прошаю. Добрий день, чи добре? Багато нас є, мабуть, дощ завжди перестрашує нас. Але імпрезу, яку ми десь два роки запустили, цього року ми її відновили. День українського пирога. Я думаю, що ви всі попробували, а тим разом робили. Мало було людей ззовні, мається на увазі так, як в минулому році. Дуже багато було туристів, не знаю, може в нас ще у місті мало туристів, ну так, вже всі не розуміли, тому вже в зашлому року було більше туристів, і на ліпіння пирогу прийшло більше обцих людей. В тим року вправі наші всі бабці, мамусі і наші діти ліпили ті пироги, і напевно смачні, бо я спробував, то є ще чабом, повідомили, ще не готові, не були зготовані. Дякую всім, хто прийшли, можливість нашу радість, а звичайно, що ми я би хотів привітати нашу зацну делегацію. Мам надію, що ми, вони були у нас вже 3 роки тому спаняли. То є праві під Росією, то є останнє воєводство, яке граніче з Російською Федерацією, то є такий висунутий далекий схід. Але мовимо, що то є друге серце України, Полтавщина, то є там, мовив я, Галицько-Волинське, мовна група і Полтавсько-Київська. Власне, від Полтави, від Котляревського, там починається, там зачинується українство. І так, як я бачу, як вони то пригнують, тримають, і то так скрупулятно, чого може навіть нам ще вчити у них. Спаняли люди, ніколи не запам'ятають свої твари, вони трошечку ружнючи, як хтось знає язик український, то ружнючи Полтава від Західної України, бо там є тварші, бо тут є впливи, напевне, польськості. Польські там впливи, бо близько Росії. Але ніде не запам'ятають, і вони тримають високий штандар української культури, української традиції, українських танців, співу. Це буде дійсно, вони нам дійсно покажуть. Я вважаю, що я дуже не буду гадати, бо найлепше слово – то є танець. Пісню я би хотів тільки привітати мера міста, міста Лохвиця, нашого гостя Віктора Литко, і запросити його на сцену. Ясна річ,
widzę nasza starościna, nasza gospodarza naszego powiatu, Małgorzata Sopranowicz. Też zapraszam na scenę na dwa słowa, po dwa słowa każdy coś powie. Witam w końcu kogo nam, zawsze gospodarza, trzeba nie zapominać, naszego gospodarza, burmistrza, pana Krzysztofa Kołaszewskiego. I pan dyrektor, pana dyrektora Domu Kultury, jego witam, ale on poprosił dzisiaj, mówi, on, ja chcę dzisiaj być chociaż raz z wolnej stopy jako widz. Panie dyrektorze, witamy. I dwa, po dwa słowa. Gościem dajemy, tak panie burmistrzu? Oczywiście. Czy panie starosta, czy nie panie starosta? Panie starosto, no nie pasuje, dwa chłopy, trzy chłopy, a panie starosto. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, witam wszystkich państwa bardzo serdecznie. Witam gospodarzy, organizatorów, witam szczególnie naszych gości, witam zespół Czeremąż, witam mieszkańców Węgorzewa, przybyłych gości na dzisiejsze bardzo sympatyczne, bardzo kulinarno-kulturalne spotkanie wieczorne. Tak jak powiedział przed chwilą tutaj kolega Włodek, spróbowaliśmy tych przepysznych wyrobów pierogowych, bo już tak to można określić, bo to co jest w środku tego pieroga to już prawie wszystko. Także były przesmaczne, serdecznie dziękuję i myślę, że za rok również będziemy mieli taką okazję, żeby próbować. A teraz myślę, że jesteśmy przed ucztą taką właśnie duchową, bo młodzi artyści z Czeremosza i nasi gości zapewne pokażą tutaj swój talent, swoją wiedzę, swoją kulturę. Także ja życzę ogromnych, dobrych wrażeń i dobrego odbioru i raz jeszcze serdecznie pozdrawiam. Dzień dobry, dobry dzień. Szanowni Państwo, cieszę się, że nasi goście odwiedzili nas już drugi raz, to znaczy, że chyba jesteśmy atrakcyjni jako i przyjaźni jako miasto gmina Węgorzewo. A bo rozumiem, 1500 kilometrów tak przejechać, to bez powodu to się nie dzieje, tak? Także rozumiem, że ta wizyta 3 lata temu zostawiła na pewno bardzo dobre wrażenia, jeżeli możemy Państwa gościć tutaj u nas ponownie. Ze swojego punktu widzenia bardzo serdecznie chciałbym podziękować organizatorom tej części cielesnej, czyli wszystkim, którzy uczestniczyli w wykonaniu, przygotowaniu poczęstunku pierogowego. Dzisiaj dzień jest temu tej potrawie, jak również i części duchowej, którą już tutaj preludium w wykonaniu zespołu Czeremosz mieliśmy przyjemność przed chwilą widzieć, a czekamy oczywiście na więcej. I szczególne podziękowania za ten trud, wysiłek podróży chciałbym złożyć panu merowi za to, że po raz kolejny odwiedził Węgorzewo. Ale delegacja drugi. Natomiast ja tutaj już w kuluarach panu merowi obiecywałem, że jak jakoś szczęśliwie dotrwamy Nie, dzisiaj ja myślałem o pokazać całe nasze majątności. Jeszcze póki słońce nie zajdzie, a koncert się skończy, także ruszymy z panem merem i z towarzystwem w podróż. Pokażemy nasze najbliższe okolice, żeby zachęcić do bliższych kontaktów na kolejne miesiące, na kolejne lata. Nie marudzę dłużej, życzę udanej imprezy, wspaniałych wrażeń artystycznych i dziękuję. Wszystkiego dobrego. Przekazuję głos naszym. Dzień dobry. Я буду говорити українською мовою, обіцяю вивчити польську мову, буду брати уроки. Перш за все, хочу подякувати пану Володимиру. Ви не допомагатимете мені переводити? Так, чи треба тлумачити? Ні. Прошу? Ні. Тлумачити чи ні? Ні. Не потрібно. Дякую пану Володимиру за запрошення, що нам надало можливість нашої делегації прибути до вас, у ваше місто. Нас не зупинив кордон, де ми чекали 5 годин. Нас не зупинили ремонтні роботи по ваших дорогах, тому що скрізь іде будівництво. Ми йшли до своєї мети, ми їхали до вас в гості, показати свою культуру, показати свій спів, де ви сьогодні це побачите. Я не перший раз у Польщі,
Я бачу, як ви змінюєтесь. Як зміните ви свою країну, як змінюєте ви кожне місто, кожне своє село. І наша Україна також стала на цю реформу, на реформу децентралізації. Але, на жаль, ми своє бачення і бачення українці бачать своє у Європі. Ми відстоїмо зараз, в даний час, із зброєю в руках на сході України. Запрошую вас, запрошую пана бурмістра, відвідати наше старе місто. У 2020 році ми будемо відмічати юбілей. 700 років нашому місту буде. Тож запрошуємо в гості і на згадку хочу залишити. Будь ласка. Залишити таку статуетку. Вона не пуста, тримайте її міцніше. Хочемо залишити тут все тільки про наше місто, щоб він не забував і згадував, щоб були його такі гості з міста Лохвиці старовинного. Староста допомагає. Ну, зрозуміло, від нашого президента Порошенка Рошен-конфети. Наші, вони самі смачніші. Про наше місто є буклет. Гарного перегляду вам, гарного настрою. Я думаю, що все буде добре. Дякуємо. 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 Ми вже при голосі. Ось і маємо шану вам представити. Очевидно, хочу вам переказати, що вдяки нашого бургомістра, пана Чеслава Кожицького, як і осередка випочинкового огністи птах, ця оця нинішня імпреза змігла піти до скутку. Dzisiejsza uroczystość odbyła się przy współpracy z panem burmistrzem oraz dzięki ośrodkowi Ognisty Ptak. Teraz zapraszamy już zespół Czeremąż z tańcem poza domem.
pisemne dżerelo. Pisemne dżerelo przyjechało do nas z miasta Lochwicja, na Połtawszczyny. To narodny ansambl amatorski, śpiewuczy ansambl dżerel. Ja myśmy dogovorili z dżerelom i mamy wam niespodziewankę, bo mamy naszą Nataszę, która wam zapowiedz wszystko. Dużo witajmy! Witajcie z ansamblu dżerel. Dziękuję. Доброго вечора, шановні пані і панове! Ми радо вітаємо всіх вас і представляємо вам колектив, який з пісенним вітанням приїхав до вас з української землі, мальовничої Полтавщини, з квітучої сторони міста Лохвиця. Купаюсь у травах пахучих, збираю ранкову росу. Свій край, солов'їно співучий, я донестям люблю. Люблю його пишне цвітіння і простір без краї гаїв. Краса України нетлінна сьогодні і з давніх віків.
смачними варениками смакувати. Ой, варенички! Thank you.
Нежный аромат покаяния.
вам пісня «Україна». Це звучало тріо, вишиванка, як ми б ся вчили, так? Може би попробувати? Для мене дуже радо. А перед вами чоловічий ансамбль «Любисток».
без вичитнього соло. Запрошуємо! Тобто... Ooh.
Nasza uroczystość rozkręca się coraz szybciej, mamy coraz żywsze piosenki i coraz żywsze tańce. I za chwilę Państwo zobaczycie w wykonaniu zespołu Czeremosz taniec Warwara. Warwara, co imię prekrasnej dziewczyny, ale duże pochniane jest. Ona wielkie ma pożądanie do sobie. A co wyjdzie na ze za sobą? Ось побачимо на сцені. Перед вами Чуремош і танець Варварка. Thank you.
pieśni w wykonaniu zespołów bardziej licznych. Słyszeliśmy również duet, ale mamy dla Państwa jeszcze i solistę Dmytra Sokołow. W wykonaniu solisty usłyszymy dwie piosenki: Oj ty dziewczyno i piosenkę Mi rідні край. Вона є співструною золотою, злітає над землею, наче птах. Звучить вона весняною красою і ніби ожива в людських серцях. Для вас співає директор Петла Полтавського обласного будинку народної творчості та культурно-освітньої роботи Дмитро Соколов. Пісня «Ой ти, дівчина з Оріха Зерна» на вірші Івана Франка. Зустрічайте! Запрошаємо! Thank you.
Коломия – це місто на Україні. Коломия, як казав Павляк, наробилося і Коломиї, правда? Тобто замішання. А така маленька замішка – це Коломийка, яку на сцені тут сьогодні представить вам Черевош!
chwilkę ponownie Państwo usłyszycie pisenne dżereło w ich wykonaniu Zahoroju Zaklutoju oraz Kozaczynki. Zachodów nie muszę powtarzać, bo wiadomo, proszę się rozchodzić, ale pisenne dżereło to ensemble, jaki nas będzie rozweselać dalej. Proszę bardzo na scenę. Zapraszamy. Oh!
chwilę zobaczycie Państwo z powrotem nasz przepiękny duet, duet Wyszywanka. Usłyszymy Cząty na przyszoł oraz Na pytaj. Właściwie to ja przecież spisnęł i nie mają nic do dodania. Duet Wyszywanka. Zapraszujemy. Ти не пускала.
rozśpiewani, roztańczeni. Rozlubleni. Oczekujemy na Czeremoś, który wystąpi z Huzulką. Huzulka, nie znają czy Ksenia, a może na inaczej mają na imię. W każdym razie Huzulka bude zamieszania. Zapraszamy Czeremoś! Zapraszamy Czeremoś! Чоловічий ансамбль «Любисток» з піснею теж «Любисток» і «Наливаємо, браття». Ну, нам, браття, два рази не треба повторювати. Наливаємо! Тільки. Спасибо. Значить, пісня трошки помінялася. «Любисток» ансамбль співає пісню «Любисток». Oh.
Oj, coś czuję, że za chwilę to Państwo będziecie razem śpiewali z naszym solistą, Jutro Sokołow, bo będą dwie znane piosenki, Czornogrywci i Czerwona Ruta. Oczywiście, Czerwoną Rutę nie trzeba Wam zapominati i kazać też, co za zapisnie. To jest najkraszczy ambasador na świecie ukraińskiej державy. Czornogrywci, no podziwicie na. На мене? Ні. Колись був чорнобривець, зараз синьобривець, здається. Це пісня про маму, про любов до мами. Чорнобривець. Thank you.
Зараз я хочу виконати ще одну пісню українського композитора Володимира Івасюка. Це «Червона рута». Прошу. Будемо разом співати. Музики, музики, добавте, будь ласка. Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе в світі, у мої печалі, може десь у лісах, ти чарсіля шукала, сонце руду знайшла. Сердико вечерно, ой, дівчинко,
tylko żartować, bo ty możesz sam tylko żartować. Що артист дістав би ще на сцені, бо він приїхав тільки кілометрів, щоб тільки дві пісні заспівати. Не може бути. Але наступні чекають. Хто? Аню? Перед Państwem проводить вас в специфічний настрій зеспіл Черемош танцю Калина. Калина. Зеспіл Черемош. Thank you.
myślę, że Państwo zgodzicie się ze mną, że przed chwilą na scenie mieliśmy prześliczny obraz naszych dziewcząt w tych przepięknych strojach z tymi kalinami. A my za sceną mieliśmy jeszcze coś dla ucha, ponieważ... Drugi koncert, tylko dla nas. Przepraszam, ale nie może się wstrzymać, to, że nasi gości prekrasno śpiewali, dospiewowali do melodii, jakie dziewczęta tu tańczywali. To było niepowierne i prosto takie wyliczne. Wyliczne to było. Właśnie panie z zespołu Pisemne Dzieło, żeńska część śpiewała pod podkład muzyczny, pod które tańczyły dziewczęta z zespołu Czeremosz, piosenkę właśnie, którą tutaj w wykonaniu dziewcząt widzieliśmy. I właśnie zapraszamy panie tutaj z żeńskiego zespołu Pisemne Dzieło. W wykonaniach usłyszymy dwie piosenki. Witajmy naszej solowini śpiewaczki, jakie nasz było tak obtuliowali śpiewom istnieją. I prosimy o jeszcze teraz dla was, drogi graczy, a to będzie harna dziwka. Oj ty, panie, proszę, bo nie znają, co oni zaspiewają. Thank you.
ponownie zobaczymy, znaczy usłyszymy duet Wyszywanka. Duet prosi, żeby przyszykować podkład muzyczny do pieśni My Ukraińcy. Tomku, My Ukraińcy ostatni wszystko wiemy. Tomek wie, a my... A my poczujemy. Poczujemy, no niestety, ale dalszy duet, nie trio. Może będzie trio, pomaszymo, ale na razie jeszcze duet dla was i z pieśnią My Ukraińcy, bo kto może być? Tylko my! Pod tytułem Jednajmo się.
Думаючи так з попередньою піснею «Ми українці» і друга «Єднаємося», це дуже добре можна получити. «Ми українці, єднаємося» і любисто! Dobre, szybko się kończy i tak pomalutku nasz koncert również dobiega ku końcowi. Za chwilę zobaczymy nasze wspaniałe dzieci, z których jest też część, dla których jest to w dzisiejszym dniu debiut. Zespół Czeremoś z tańcem Chłopak. Drodzy drodzy, musimy już kończyć, to możemy śpiewać jeszcze z naszymi gościami do ranku, do białego ranku. Але ось і приходить час на завершення нашого концерту. Концерту, який посвячений був для українського вареника, але кожна зустріч є дуже добра. Якщо єднаємося, любимося, оплескуємо, сміємося і любимося. Ось, дорогі друзі, перед вами Черемош з танцем Хлопак.
koncert, który mówiliśmy, że będzie prawdziwą ucztą i myślę, że każdy, kto tutaj znajduje się na publiczności, nie zaprzeczy temu, że była to prawdziwa uczta dla ducha, gdzie mogliśmy zobaczyć przespaniałe tańce w wykonaniu naszych dzieci, gdzie mogliśmy usłyszeć przespaniałe pieśni w wykonaniu naszych wspaniałych gości. Zostaje mi tylko jeszcze na scenę zaprosić wszystkich uczestników dzisiejszego koncertu. I trochę ich gledzić, тобто оці хвилині на сцені маєте три покоління. Три покоління на одній сцені. Тобто як гарне слово, як гарно можна вивчати, підтримувати свою націю. Jeszcze raz chciałam też podkreślić właśnie, że wśród dzieci były to po części też debiuty, tak? Bo mamy wiele nowych dzieci, które od niedawna tańczą w zespole. Także jeszcze raz poproszę wielkie brawa. Oddam jeszcze głos na pana Włodzimierza. Szanowni drodzy, ja wam dziękuję tym samym wytrwałym, jakie doczekali, бо подивилися, яке прекрасне наше українське мистецтво, бо ми сьогодні презентували тільки українське мистецтво, бо знаєте, що наш ансамбль має і польську програму, сьогодні було День українського пирога, тому ми давали польської програми. А я би хотів подякувати в першу чергу нашим гостям з Полтави пану мерові і Дорисько, які приїхали до нас. І всім полтавчанам, які до нас приїхали, на чолі з паном директором будинку культури, коли покажися. Ось на чолі з директором будинку культури, з якими давно підтримані контакти. 1300 кілометрів, це не вам так на розкіш. Вони їхали до нас дві доби, щоб доїхати і встигнути на концерт. А ви знаєте, ще ті наші границі, я молю Бога, щоб якось там хтось знесли ту границю польсько-українську, щоб люди могли вільно себе чути вільними людьми, бо на тих границях часами чуда творяться, на тих границях часами чуда ще творяться. Бо як ні колейки, то є ще щось, то комп'ютерні джали, як ні комп'ютер, то щось там, ціліки не мають часу, ну то порожнемо виходять. І так далі. Я, направду, від щирого серця дякую, я би хотів запросити наших головних господарів міста Вельможева, пані господаржу, пані бурмістру, я би взяв запрошення на сцену і пана мера міста, пана Рідько, так, я не помилився, правда? Рідько, так, пан Рідько, запросити, бо вже наш час підходить до кінця, а я ще хочу від себе подякувати вам, що ви такі, якщо ще спанялими, ви тримали ще до кінця. Дякую вам. Може, не всі витримали, не може, ми за довгі концерти робимо, але я вам дякую, що прийшли ще потримати наших почех і що вони для вас танчили дійсно. То на останнє до ясна рзоч, що треба давати господарям. Пані господарю, прошу. Na gorąco bardzo serdecznie gratuluję debiutu, tak, naszego zespołu Czuremosz i wspaniałego wykonania chłopaka. Rewelacja. Widziałem reakcje naszych gości, są zachwyceni, pewnie za chwilę będziemy dzielić się wrażeniami. Jeszcze raz wielkie dziękuję. Dziękuję również naszym gościom za wspaniałe występy, za to, że jesteście z nami w dzisiejszym dniu. Oraz przede wszystkim organizatorom. No, nic samo się niestety nie dzieje. Trzeba dużo pracy, dużo wysiłku organizacyjnego. A przy wspaniałym burmistrza to wszystko wyjdzie. Dziękuję. Dziękuję. Teraz... Ale i pracy trzeba, ale i pracy trzeba. Także jeszcze raz wielkie, wielkie serdeczne dzięki. Proszę, przekazuję głos naszemu drugiemu gościowi. Ну, прізвище моє не Редько, от слова Гірка Редька, а Радько, від слова радіти. Я в захваті від вашого колективу.
Я таке враження, що я з України не виїжджав. Дорогі, шановний колектив Черемош, я запрошую вас в серце України на нашу Полтавщину і чекаємо вас в гості. Я би хотів ще єдно. Як це вам покажеш, єдну особу в нашому заспорі, найстаршого, хто рідіше перший раз вийшов на сцену. Хоч до мене. Комрады. Он не стимулирует. Комрад, дай лапу. Ну, 6 лет мам, видите, что то есть. На сцену он еще не будет выходить, а я хочу всем... Я все, в першу чергу, полтавчанам нашій прекрасній Полтаві вам за ті прекрасні голоси, за ту мелодію, за цей прекрасний соловійний спів землі полтавської. Ви завжди нас чаруєте своїми цікавими, несамобутніми піснями. Мабуть, і на Україні так всі співають, а Полтавщина виняткова і вашими цікавими костюмами. Я думаю, що наша зустріч буде завжди продовжуватись, і ми будемо десь, як вже ми чули наші глядачі, наші відзови, вже нас запросили, ми постараємося до вас приїхати, ми плануємо, принаймні в планах вже маємо, буде ще поповнимо, бо студентів доповнимо, бо там деякі студенти тільки заглядають, бо теж у нас вже повиходило багато діточок і поповнюють інші ансамблі, але кістяк завжди лишається. Приїдемо до вас, як Бог задасть нам здоров'я, силу і доживемо до серпня, то ми плануємо до вас приїхати. Ми вас ще раз дякуємо, щиро вам дякуємо за ваші соловійні пісні. Пане, будьте таким, як ви є, ви молодець. Я вам скажу, ви підтримуєте культуру, той мер, який підтримує культуру і любить культуру, це є мер від народу, мер з покликання. Вам скажу так. Я вам дуже дякую. А пан директор, це що? Я дуже щирий вдячний вам, що ви прийшли подивитися на наш концерт, вашим діткам. Всього вам самого кращого і щоб оці народи, Польща і Україна, жили в таким тісних обіймах. Щиро вам дякуємо. І тепер я хочу, щоб всі стали сюди, давайте підійдемося, я хочу з ними сфотографіруватися, наші, добре, так? Все, щоб... Встаємо. Дітки, ставайте сюди, всі наперед. Підходимо. А ну давайте вам. Високі всі назад. Ще раз вам. Щиро дякую. Ну, по-моему, есть там аппарат.